ви на боці хлопців, телефонуйте неодмінно за номером 0900-902-006 або надсилайте смс із кодом 06 на номер 7766. Лінії для голосування відкриються після заключного виступу, і жодні обмеження вже не діятимуть. Ельдаре, Стасе, Сергію, Олеже, ну, я чекатиму на ваш останній виступ, а я надзвичайно щаслива буду ще раз почути Олега сьогодні, і я надзвичайно вдячна вашому сумісному такому виступу. Це був гурт «Екстрим» та Олег!